Sí. Так, що у нас там ще? Ще один показник 42. Що там написано? Що тут написано? Що у нас тут перед рисуванням, об'єм? Де тут немає, так? Що склад? Тут я бачу три накладних було, так? Друга накладна. Що, цю накладну я вже не зупиню. Так, а що ж вкладені? Вкладені не вказано. Там в чеки у нас буде вказано, що там що вкладення всередині. Ми ж будемо оплачувати зараз доставочку. Там має бути, так? У мене не пишеться, що у вас всередині. Добре. Тоді фіксуємо. У нас все пишеться об'ємна вага і все. А що всередині кладуть, ми ж не знаємо. Ну, опис відправлення. Опис, так в чеку має бути, можливо, зараз побачимо. Зараз я електронну накладну розпечатаю. Що в пакуванні? Тобто не матрас. Не матрас це? Я не бачу тут матрас. Ну це ж не матрас? Це не матрац. Одяг. Чи це матрац? Це не матрац, так. Ви підтверджуєте, що це не матрац? Я не знаю. Ні, я вас, це матрац? Ну все, ось одяг. Ну як би одяг. Бачимо одяг, не матрац. Ні, ми зараз будемо дзвонити, питати, де наш матрац. Так, і відкриваємо іншу посуду. Габарити. Габарити це звичайно 20-кілограмовий ящик. Де ви бачили, що тут матрас написано, одяг написано? Ну, ми те саме питаємо. Ми те саме питаємо у ваших співробітників, які нам сказали, що нам має приїхати нам матрас. Має приїхати матрас, або матрас. Так, це що у нас? Ось написано одяг. Обис, одяг. Ми платили за доставку одягу. Ну, це чек на залишиться. Це у вас лишається. Тобто, ну, це вкладення так, воно згідно правил, правильно запаковувати в коробку. Можеш його заміряти? Тому що нам сказали, що це два однакових вкладення. Так. І ну, ми так, ще, а ми... Це 20 кілограмова об'ємна вага, 20 почекай, кілограмів. Почекай, це ясно. А вага? А, так, ще. У нас іде об'ємна вага. О, так. Давайте відійдемо, тут люди їдуть. Бережно. А у вас є чим зважити? Не важимо. Немає, так? Ні, треба його включити, почекати. Я розказую, це йде об'ємна вага. Почекай, і зважуй. Там кілограми? Це не... А, 7 кілограм, так? 7 кілограмів. А як це зважити? Ну, це ми, звісно, вже не зважимо. Ну, приблизно.
Ну, приблизно, ну це ж не 35 кілограм. Ми знову ж таки об'ємна вага, і як вона виміряється, але... Там дві ваги була, об'ємна і фактична. Ну так. Фактична але... 35 кілограм. Ні, об'ємна вага 35 кілограм. Ні, 30... Ні, почекай, візьми за кілечко. Ну, все, зафіксували. У вас іде об'ємна вага? 38,8. 18. Ні, 20-30, так, 20. 20 кілограм об'ємна вага. 20. А там 18. 20 і 18. Має бути що? В сумі 38. Нам сказали, що 38 об'ємно, фактично 35. Тобто ніхто не зважував на відділення. Фактично була зафіксована 35 в чеку. Де ну, інші наші кіло? Як кур'єром відправляється, кур'єр ну, не має ваги з собою. Ні, це було, я, ну, все, так, ми все ми бачимо. Вагу, так, чек зафіксуємо, все, ми сплачуємо. Давай ви почекай, вскриємо посилку і побачимо, де наш матрац. А, переконаються, що в нас немає матраца? Ні, ну а де? У мене не вказано, що у вас матрац. Нам керівництво ваше написало, що нам має прибути матрац. Mm. Тому воно поїхало на перше відділення. Та ми мусили платити за переадресацію 150 гривень. Ні, у вас воно приїхало на перше відділення. Значить, там має бути матрац. Головний убор. Воно приїхало на перше відділення. Так, а ми знаємо. Та ви зробили переадресацію, чи хто зробив? Ми робили переадресацію. Так, головні убори, все, ми бачимо. Головні убори, але не матрас. Де тут матрас? Там ще має бути... Документ? Да. Ну то вже до відправника питання, тоді ось якісь бумажки, напевно. Ну, вкриває повністю. А то скажуть, що ми сховали під шапками матрас. Документи тільки не поруч. Обережно. Давай, клади. Все. Ти в коробку перекладай. Давай їх сюди. Перекладай сюди, щоб було видно, що там матрацу немає. Там теж матрацу немає. Де матрац? О, немає матрацу. Давай дзвонимо так, в кол-центр. Оплачимо. Почекай, давай подзвонимо в кол-центр і спитаємо, де наш матрац. Які керівництво сказали, що ми маємо отримати матрац? Дзвонимо в кол-центр. Одяг по накладній одяг. Є. Вони... стверджують, що в накладній має бути матрац, і ми маємо його отримати. Дайте мені інформацію, будь ласка, по моєму відправленню. Мене звати Анатолій. Я отримувач даного відправлення. Останні 4 цифри 98-56. Так. Це 55. Так, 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 так. Так. Скажіть, будь ласка, що, яке вкладення в даному відправленні? В описі. Так. Нема додаткової інформації?
Добре, дайте мені. Добре. Ви можете перевірити оригінальну накладну, з якої було зроблено передресування. Опис місць, яка що вкладено в одяг і матрац. Тобто в коробці 20-кілограмовий то одяг, друге місце матрац. Правильно? Так, у нас питання наступне. Дайте, будь ласка, габаріти даних відправлень. Габаритні розміри. Друге місце. Добре, питання наступне. Ви стверджуєте, що в пакунку, який не запакований в коробці, знаходиться матрас, так? Так, дивіться, зараз, так, дивіться, ми відкрили дане пакування з представником вашої компанії, тобто кур'єром, який привіз мені це відправлення. Там, де мав бути матрас, матрас відсутній. Там зараз одяг. Два місця. Одне місце запаковано в коробку, як мало бути там одяг. Там вказано одяг і там дійсно є одяг. Інше місце ви стверджуєте, що там матрас. Представник вашої компанії коробки немає. І там не матрац, а там одяг. Тобто два одяги. Це по-перше. По-друге, габарити, які ви назвали, не відповідають тим, які мені приїхали. Скажіть, будь ласка, що мені робити в такому випадку? Складати акт з представником компанії, що в даному вкладенні немає Добре, ми складаємо акт, що... дивіться, питання наступне. Мені кур'єр каже, що він не бачить, що там має бути матрац. В нього понакладний одяг, і я буду зараз сплачувати одяг. Доброго дня. Я буду я оплатив даний вантаж відправнику, тому це вантаж мій. Питання до нової пошти. Чому в накладних вказаний матрас, а мені приїхав одяг? Де матрас? Скажіть, будь ласка, що мені робити в даному випадку? Писати зараз акт про вкладення, які знаходяться в пакунках. Ми складаємо з представником компанії акт. Так, все, я вас зрозумів. Дякую вам за інформацію. Я привіз дві посилки на... Складіть мені, будь ласка, акт, що я отримав таке, то так запаковане. Складіть мені, будь ласка, цей акт. Ви відмовляєте складати цей акт? Так складіть, будь ласка, Так скажіть, будь ласка, складіть мені, будь ласка, цей акт, щоб я його підписав з вашим представником і все. Мене не влаштовує те, що представник нової пошти на кол-центрі мені сутки кажуть, що я маю отримати матрас. Мені приїхав одяг. Чому? Вони знають, і я знаю, чому мені мав приїхати матрас. Де мій матрас?